Більше двох десятків молодих стажерів отримали можливість побачити, як працює міська рада зсередини. Вже вдруге там влаштовують стажування для молоді. Конкурсний відбір був 2 дні, і протягом кожного з цих днів були керівники структурних підрозділів, там начальники відділів і управлінь, в які подавалися наші претенденти. Якщо людина хотіла стажуватися в управлінні транспорту, був начальник управління транспорту, і він дивився, підходить ця людина чи ні. Тобто одразу безпосередньо після проведення співбесіди людина знала, потрапляє вона, не потрапляє і до кого. Щодня по кілька годин студенти виконуватимуть конкретні завдання в обраних підрозділах. Майбутній психолог Тетяна вирішила, що хоче стажуватися в управлінні освіти. Сьогодні я вже була, перший день в мене було стажування, я познайомилася з відділом освіти, я познайомилася з працівниками. І на майбутнє я буду шукати ці проблеми, і ми вже вирішили, як ми будемо ці проблеми вирішувати. Окрім всього, упродовж кількох місяців дівчата та хлопці матимуть можливість реалізувати власні проекти для розвитку міста. Адже саме їхніх креативних ідей та свіжого погляду очікують у міськраді. Маємо досвід попередніх років, скажімо, було чимало успішних проєктів, ну, до прикладу, навіть саме проєкт фотовиставки про Тернопіль чи фотографії з відомими людьми, які вони ж самі ініціювали і ми їм допомогли реалізувати. Один з попередніх учасників школи нового реформатора став депутатом Тернопільської міської ради цього року. Дуже сподіваюся на те, що ці молоді люди, які є досить активні, тому разом вони на це погодилися, тому що вони будуть протягом 3 місяців стажуватися на безкоштовній основі, вони будуть не тільки вчитися, але будуть певну роботу виконувати. Дуже сподіваюся на те, що вони зможуть реалізувати якісь свої власні ініціативи.